Українське радіо «Чернігівська хвиля». Новгород-Сіверський, 101 FM. Налаштуйся на рідне. Триває програма «Полудень» і тема нашої сьогоднішньої розмови – проєкт «Голос жінки має силу 2020 на Чернігівщині». У нас у гостях Наталія Ємець, координаторка проєкту. Доброго дня. І Тетяна Децюк, учасниця проєкту. Вітаю. Доброго дня. Отже, пані Наталю, як координаторка проєкту, розкажіть, будь ласка, скільки років на Чернігівщині діє проєкт «Голос жінки має силу» і яка його мета і завдання? Проєкт «Голос жінки має силу» – повна його назва – програма з відновлення миру і діалогу внутрішньо переміщених жінок «Голос жінки має силу». Проєкт на Чернігівщині вже триває другий рік. В минулому році ми його реалізовували під гаслом «Мистецтво відкриває всі двері і долає всі кордони». Проєкт дуже успішно реалізовувався в нашому регіоні. Ну і другий рік ми реалізовуємо вже його, але в цьому році цей проєкт, він має трошечки іншу мету. Це формування спільноти жінок-лідерок. Тобто жінок, які будуть мати активну життєву позицію і впливати на вирішення різноманітних соціально-політичних проблем у громаді. Тобто громада, її основні проблеми і жінка-лідер на фоні цієї громади. Проєкт реалізується Фундацією прав людини в Україні. В минулому році 8 регіонів приймали участь, серед них була Чернігівська область. В цьому році буде брати участь уже 10 регіонів. Ну і нам дуже приємно, що наша область теж була включена до цього списку, тому що не ті ж самі області збереглися. Треба зазначити, що цей проєкт грантовий, він реалізується за грантової підтримки Інституту міжнародних культурних зв'язків та Міністерства закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини. На Чернігівщині цей проєкт реалізується громадською організацією «Чернігів Європейський», і основним партнером в реалізації цього проєкту є Національний університет «Чернігівська політехніка». Проєкт з'явився як національна адвокаційна кампанія, яка покликана зробити голоси жінок і дівчат, передусім тих, хто постраждав на сході України, і дуже такими гучними, зробити їх такими, що вони не губляться в ході тривалого військового конфлікту в нашій країні. І започаткований він був як формування блог-спільноти. В 2017 році він почався, цей проєкт. В Чернігівській області, я ще раз підкреслюю, він другий рік реалізується. І, звичайно, основною такою метою цього проєкту є створення блог-спільноти, тобто людей активних, які мають активну позицію і відображають її в соціальній в соціальних мережах і впливають на різноманітні процеси, які відбуваються в регіоні. Зрозуміло. І скільки учасниць на Чернігівщині налічує ваш проєкт? Ну, я навіть вам не можу сказати точну цифру. Справа в тому, що у нас от минулому році ми мало того, що ми ж не тільки формуємо блог-спільноту, ми також проводимо дуже багато різноманітних заходів соціального спрямування, активностей, і беруть участь в цих заходах дуже велика кількість і жінок, і чоловіків, до речі, також. Тобто цей проєкт, він не тільки для жінок, не обмежується тільки жінками, угу. Він має дуже яскраву гендерну складову, тобто тут мають право брати участь і жінки, і чоловіки, але ну, жінка, вона як авангард цих змін, тобто жінки взагалі, вони мають більш активну якусь таку позицію, да, от, і в побуті, і в житті, особливо в Україні, це яскраво так відображається, і ми про це знаємо. І чоловіки, вони нібито, знаєте, як підтягуються за нашими жінками, тобто вони приходять до нас, вони разом з нами беруть участь в наших заходах. Ну, і загалом, якщо так от в загальному сказати, то ну, це просто кількість, яку я не можу вам визнати.
визначити. У нас блогери постійно додавалися. Дуже багато молоді брало участь в реалізації проєкту. Ми дуже активно співпрацювали з нашою міською радою управління у справах сім'ї, молоді та спорту. Дуже активно працювали, оскільки це був проєкт, який, ну, мистецтво, все-таки воно було основним. Пригадайте, будь ласка, найяскравіші заходи, які ви провели у минулому році. Ну, звичайно, найяскравіший захід – це мирний квартал, який ми проводили спільно з міською радою, нашим партнером в мистецьким закладом – це музей «Пластарт» сучасного мистецтва. І цей захід, він проходив на Алеї Героїв. Він був присвячений Дню захисту дітей 1 червня. Щось малювали? І малювали. Там було стільки активностей, що я вам навіть не можу їх всі зараз от перелічити. Там були локації нашого університету, Чернігівська політехніка, це ще був Чернігівський національний технологічний університет, і там було дуже цікаво, там інтерактивні такі локації, діти там просто були в захваті від цих всіх активностей. Було дуже багато мистецьких таких локацій. Була локація, яка пов'язана була з арт-терапією, з блогосферою з нашою. Наші блогери могли там себе презентувати і заявити про себе от не онлайн, а офлайн уже. Тому цей захід, він, ну, мабуть, не було жодного жителя міста, який би не чув про цей захід, і з регіону також. Тобто люди приїздили спеціально на цей захід, ми навіть до вас приходили на радіо з промоцією цього заходу разом з Валерієм Семенцом, ми про це говорили тут, і він був, мабуть, найбільш яскравий. Також ми до Дня міста нашого, і це День миру виявився, виявляється, 21 вересня, ми проводили мирну галерею. Це така інтерактивна, ну, інтерактивний вернісаж. Діти малювали, там була виставка дитячих малюнків, роздавали їм різноманітні призи. Було дуже цікаво і дуже так весело, незважаючи на те, що було дуже холодно, до речі. Ну, а загалом у нас проходило дуже багато різноманітних заходів, і перш за все я хочу відзначити це і блог-кафе. До нас приїздив з гастролями Сумський театр з міста Конотоп, купе номер 5, і вони привозили виставу в рамках проєкту, створювалася вистава «Коли ластівки повертаються до дому». Це вистава, яка розказувала про долі жінок-переселенок. І ця вистава теж була дуже резонансною, і ми запрошували дуже багато представниць цільової групи, тобто вимушених переселенок, які, ну, там такі непідробні емоції. Він з одного боку важкий, цей захід був от в такому емоційному навантаженні, а з іншого боку він, знаєте, як дає надію на те, що все-таки в житті все буде дуже добре, і це колись скінчиться, і нарешті в Україні буде мир і така злагода, якої ми всі прагнемо. Пані Наталю, у вашому проєкті беруть участь амбасадорки. Поясніть, будь ласка, слухачам, хто це такі, тому що у нас гостя, пані Тетяна, вона теж є амбасадоркою. Да, в цьому році формат трошки змінився. Якщо в минулому році я була координаторкою, залучала просто учасниць і учасників до проєкту, то в цьому році у нас є ще така проміжна, скажімо, ланочка – це амбасадорки. Це 5 найактивніших ми обрали жінок, які мають уже свої навіть власні міні-проєкти в рамках цього проєкту, і вони прагнуть вплинути на життя громади, тобто вдосконалити його, зробити наше середовище більш комфортним, зробити жінку-лідерку, створити жінку-лідерку. Тобто вони вже самі лідерки, вони мають свою програму, таку міні-програму, але це вже визначена програма, і вони хочуть допомогти своїм подругам, своїм друзям, для того, щоб вони теж могли про себе заявити. І в рамках їх міні-проєкту, беручи участь в тих заходах, які ми будемо проводити, і також в соціальних мережах, створюючи власні блоги,
і так далі. Добре, пані Тетяно, чому берете участь у цьому проєкті? Розкажіть, будь ласка. Тема лідерства для мене близька ще зі студентських років, і я ще тоді відчувала, наскільки складно поєднувати в собі і жіночність, і лідерство. І тому темою мого міні-проєкту було якраз сприяти формуванню лідерських навичок у жінок і дівчат громад. Справа в тому, що дуже часто дівчата, які проявляють лідерські здібності і хочуть сформувати себе як відповідальну лідерку, стикаються з певними стереотипами жіночності і ролі жінок в суспільстві, а ще коли стикаються з першими труднощами, наприклад, я мама двох дітей, так, і серед мого оточення дуже багато дівчат і жінок-лідерок, які мають там сім'ю, діток, і поєднувати це надскладна задача, і хтось може впоратися з цим поєднанням, так, ролей. А хтось стикається з першими проблемами, ще якщо чоловік каже, що куди ти лізеш, не в жіночі справи, опускаються руки, і талановиті жінки, дівчата, які можуть вплинути на розвиток нашої громади, зокрема Чернігівської, залишаються вдома і не розвиваються далі. І тому мій міні-проект, він направлений в першу чергу на підтримку таких ініціатив жіночих і дівчат. Ще я є фасилітаторкою, тренеркою, маю досвід, і я хочу провести серію тренінгових занять з формування лідерських навичок, тому що є лідерські здібності, які вони там вроджені або набуті, а ще треба сформувати навички, та як сформувати команду, як в цій команді керувати, як бути успішною і так далі. От, і хочу надихнути наших дівчаток, які тільки починають себе шукати в цьому суспільстві, історіями успіху. До речі, про історію успіху. Назвіть, будь ласка, жінок-лідерок на Чернігівщині, які можуть бути для інших прикладом от саме у формуванні лідерських навичок. Я дуже поважаю Анну Тетяну, точніше, Тетяну Романову, яка є, вона і депутаткою міської ради є, і вона активна громадська діячка. Я пишаюся тим, наскільки вона вболіває за питання транспорту і транспортного сполучення, всіх цих питань. І для мене вона є прикладом, вона, до речі, теж працює в громадах і з приводу активізації громад до прийняття рішень і так далі. Ще я надихаюся, це, до речі, наша випускниця Ольга Рись, вона мама двійнят і чудова активістка, громадська діячка, вона є лідеркою такого об'єднання, як «Пароварка», вони реалізують різні соціальні проекти. І я надихаюся тим, наскільки от дівчата, вони молоді дівчата, і при цьому, наскільки цікавими є їх ідеї, їх ініціативи. І, до речі, Оля Рись зробила декілька років підряд, три роки підряд, ми, до речі, з волонтерами до доєднувалася до фестивалю мультибатьків «Четвінс». Чудова ініціатива. І от мені хочеться ділитися такими історіями. Зрозуміло. Пані Наталю, в чому особливість цьогорічного етапу вашого проєкту? Перш за все, цьогорічний етап, він спрямований на громади. Я вже про це говорила. І, звичайно, ми будемо цей проєкт реалізовувати не тільки в Чернігові, а і в інших містах, селищах, селах нашого регіону. По-друге, цей проєкт, він в себе увібрав всі ті активності, які були попередні роки. Це і блогерство, це і адвокаційна діяльність, тобто захист прав жінок, це і арт-терапія, яка була в минулому році. Звичайно, це жіноче лідерство, яке в цьому році є ключовим. Тобто, наша основна задача – це активізовувати жінок, сприяти їх бажанню реалізовуватися, заявляти про себе, писати про власні історії. І, на сам кінець, це їх активна життєва позиція в громаді і їх можливість впливати на ті проблеми, які вирішуються в громадах.
І хочу спитати у вас обох, які зміни вніс карантин у вашу діяльність, пов'язану з цим проєктом, будь ласка. Ну, пані Тетяно. Я зараз вдосконалюю свої навички працювання за допомогою Zoom. І зараз проходжу тренінги сама, як учасниця, для того, щоб зрозуміти, як працює система, і потім, якщо карантин затягнеться, щоб можна було робити онлайн-тренінги. Достатньо цікавий формат, і ну, я думаю, що впораємося. Тобто, ну, зміни, звичайно, вносяться тим, що зараз є, але... Не треба опускати руки, є нові можливості, і я думаю, що це не падіння вниз, а це можливий старт в інших вимірах, в інших форматах, і круто, що ми можемо розвиватися за цих умов. Пані Наталю, як ви спілкуєтеся з учасницями проєкту під час карантину? Поділіться досвідом. Ну, справа в тому, що дійсно карантин став такою форс-мажором для нашого проєкту, тому що він, перш за все, передбачає активну комунікацію, проєкт і комунікацію не онлайн, а офлайн, перш за все. Але, звичайно, ми знаходимо вихід. Тут вчора у нас була онлайн-конференція між координаторами регіональними. Я планую з амбасадорками аналогічну конференцію зробити тут у нас. Ми готуємося, ми вже підготували міні-проекти з амбасадорками, вже їх подали до нашого донора, їх розглянули, затвердили, і тепер ми про наших амбасадорок вже будемо створювати історії. Почали ми робити блоги вже. Уже є в нас діє портал фундації з прав людини, він буде називатися Must Post Today. Я інформацію про нього розміщу в наших новинних каналах, в соціальних мережах. Якщо хтось, у когось буде бажання, можна долучитися, зв'язатися зі мною. Я розкажу, як зареєструватися на цьому порталі. У нас в університеті, до речі, минулому році ми, коли реалізовували проєкт, у нас така ідея теж виникла про створення власної платформи блогерської. І ми теж таку блог-платформу створили, називається «Чернігівська блогосфера». І теж розміщу інформацію про неї, там теж можна буде розміщати свої блоги. У нас є різноманітні посібники, методичні матеріали, які можна віртуально пропонувати людям для того, щоб вони ознайомилися і могли створювати свої пости. Ну, а сподіваємося, що карантин все такі ситуація поліпшиться, і ми зможемо уникнути ну, таких страшних загроз, які має зараз Європа. І карантин затягнеться надовго, тому сподіваюся, що ми зустрінемося і 1 червня, і на блог-кафе, і на вернісажі. Ці всі заходи, вони теж заплановані в цьому році. До речі, у нас будуть проходити дводенні тренінги, ми їх обов'язково проведемо, регіональні, і школи-тренінги в Києві будуть проходити, які будуть проводити професійні вже тренери від фундації. Тому всіх будемо запрошувати, сподіватимемося, що це просто відкладається, і я думаю, що все-таки все в нас вийде дуже добре. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що сьогодні в полудні ми говорили про проєкт «Голос жінки має силу 2020» на Чернігівщині. І гостями студії були Наталія Ємець, координаторка проєкту, і Тетяна Децюк, учасниця проєкту. Вдячна за розмову. Дякуємо, всього найкращого. Українське радіо «Чернігівська хвиля». Чернігів 98,2 FM. Налаштуйся на рідне.